висловити недовіру Осадчуку. З таким закликом до депутатів під час засідання сесії Чернівецької обласної ради звернувся Руслан Домніцак. Зокрема, голова Чернівецької райради наголосив на масштабних зловживаннях в реалізації великого будівництва. Щоправда, виступ переривали та вимикали мікрофон і дали можливість продовжити лише після масового скандування із залу «Ганьба». Причиною виступу нинішнього, сьогоднішнього, стало те, що... Розглянути звернення депутатів Чернівецької районної ради щодо виложення недовіри голові Чернівецької ОДА. Дехто дозволяє висловлюватися собі публічно, що якщо ми висловлюємо своє недоволення стосовно керівництва ОДА, значить ми проти президента. Шановні, ні. Хто чий, ми знаємо. І знаємо так само, як хто сьогодні працює вже на якісь штаби виборчі. І яких кандидатів бачать в майбутньому. Бо коли я дуже маленька, ми всі прекрасно про це знаємо. Сьогодні виключно питання дотримання закону про справедливості. Три наші звернення, а звернення Панилівської сільської ради, це мало. Коли сільський голова добивається правди, щоб у людей сьогодні було тепло в хатах, і вони чують мало того, більше того, його звинувачують психічно хворі. Скажіть мені, будь ласка, так має бути, має себе вести керівництво? Я думаю, що ні. І ті, хто свідомі, мене підтримують у тому. А недавнє звернення 12 громадських організацій, це не є оцінка діяльності обласної адміністрації, шановні колеги. Тому ми вимагаємо розглянути всі три звернення щодо оголошення недовіри, шановні колеги.